12 червня, слава Україні! Героям слава! І так, друзі, сьогодні вже, можна сказати, півсезона 2022 за плечима. І вже такий, можна підвести предварительний ітог випробовування цих нових нуклеусів в порівнянні з цими. Так як ці нуклеуси, ну, по большому счету, враховували в себе всі ці плюси цього, ну, і мають свої плюси, котрі ми в процесі виробництва їх хотіли врахувати. І, друзі, перший явний плюс – це те, що ці нуклеуси в порівнянні з цими потрібно менше годувати. Ну, в два або і в три рази менше годувати. От по нашим спостереженням. Спостереження у нас немале. Так що сказати, що ми два нуклеуси маємо такі і такі, і робимо якийсь порівняльний аналіз, ні, не так. У нас цих багато, і цих трошки більше, цих чуть-чуть менше, ну, в общій масі пополам, скажімо так. І явно замітно, що ці нуклеуси себе все ж таки обезпечують по кормам ліпше. Ці ж все ж таки поїдають кормів більше. Туй почти кожен раз при заборі плодної матки потрібно їх знову підгодовувати. Ми зараз залишили ту технологію, яку ми раніше використовували. Ми робили раніше кожен третій або четвертий день ревізії для того, щоб убедитися, чи вийшла матка із маточника, потім чи вона після обльоту повернулася, потім чи вона іще там що-небудь. І четверте вже забирали плодну матку. Ну, це дуже важка якоби праця, скажімо так. Ну, наприклад, 4 роки назад я по-другому не вмів робити. По-другому не вмив, ми робили тільки так. Зараз же ми працюємо так. Забрали плодну матку, поклали маточник. Відразу же. Поклали і прийшли через 12-13 днів. І знову забираємо плодну матку. При такій роботі на сьогоднішній момент в нас десь орієнтовно процент обльота мінімальний. Ну, на сьогоднішній день близько 66% плодних маток є, 33% нема. Це якби мінімально. От на сьогоднішній день. Бувають такі періоди, де... Поліночка наша прийшла. Бувають такі періоди... Я нажму на паузу. Ну, нажму на паузу. Друзі, відвлекла нас наша дочурка, і я забув, про що я говорив. Ну, я зараз, якщо повторюсь, то вже не біда. По поводу поїдання кормів. Ці споживають менше. Ага, я розповідав про технологію. Зараз ми працюємо так. Забрали матку, поставили маточник, прийшли через 12-13 день забирати другу плодну матку. Процентаж обльота в такому випадку у нас мінімальний був на сьогоднішній період. 66% це були плодні матки, 33-34, скажімо так, маток не було. Це якийсь процентаж вони розгризли все ж таки маточник при такій підстановці. Ну і якийсь процентаж, звісно, що потратився в процесі обльота. Так як такий густо насичений нуклеусний парк, ну, другого, скажімо так, не сопутствують, нежели вот такі втрати. Да. Максимальний же обльот може дойти 75, а то і 80, а то може і 85. Так як, ну, дуже є гарні дні обльоти, де сопутствувала погода, де, ну, всі карти, скажімо так, лягли, совпали, і туди дуже гарні бувають обльоти. Ну, ми гарні обльоти особо на них не звертаємо уваги, ми стараємося свій мінімальний не допускати менше, ніж, наприклад, 60%. Бо 60% нам кажеться, це вже низький процентаж обльоту, там вже потрібно би щось зробити. Наприклад, якщо б у нас було вже 60% при такій розкладці, може би ми міняли розкладку в виді того, що на 1 квадратний, скажімо так, метр було б менше маткомість. Ну, скажімо так, на цьому території ми б забрали якусь кількість нуклеусів. Ну, наприклад, зараз цей процент
процент не є критичним для нас. Це кажу, 66% на сьогоднішній день мінімальний був процент обльоту. І він нас більше, чим влаштовує. І якщо, ну, коли ми прийшли через 12 днів, ми бачимо, що за 12 днів вони ті залишки корма могли або доїсти, або вже у них трошки залишилося. Ми їм ставимо маточник, і ми розуміємо, що ми прийдемо знову через тільки 12 днів. І якщо в них мало, то ми їх підгодовуємо. От в цих нуклеусах практично кожну матку, коли береме, їм потрібно долити кормів. Так як за 12 днів вийде якийсь розпліт, котрий був печатний, печатний, ну, молода бджола, вона споживає багато. І до 12-го дня ми можемо просто, якщо не нагодувати, ми можемо прийти і вже знайти повністю голодних бджіл. В цьому ж нуклеусі така підгодівля може розтягнутися або на 2, або то і на 3 забрання плодних маток. Так як і рамки побільше, і сили бджіл більше, вони можуть все ж таки собі в той період, коли щось ну, квітує, вони можуть собі принести, все ж таки відкласти. Є декотрі нуклеус відділення, що навіть при наших скудних взятках, вони все ж таки, а то і до 4, а то і до 5 дійде маток, ну така підгодівля. Є такі нуклеуси, що зовсім практично від засілки вони не годувалися. А є і такі, наприклад, що ну, мабуть, і корму достатньо, і розплоду достатньо, що ми їх навіть ділимо і поціляємо ті нуклеуси, котрі все ж таки ослаблі по якійсь причині. Не ісключення, як в цих нуклеусах, так і в цих нуклеусах є такі матки-місця, котрі, ну, по причині, там, скажімо так, не обльоту пару маток з одного відділення, не є обмену пчоли, він ослабляє. Як в цих, так і в цих, ну, по большому счету, наприклад, в цих зараз менше цих відділень. І навіть у нас, наприклад, коли ми працюємо, ми достаємо матку, бачимо, що відділення густо перезаселене. Ми собі робимо, відмічаємо, наприклад, що його можеш розділити і поцілити там, де є слабше. Ну, наприклад, от в цих нуклеусах у нас відділень, котрі можеш якоби забрати, від котрих можеш забрати рамку з розплодом, менше, ніж тих, котрі треба поціляти. От, наприклад, зараз, якщо у нас все порівняно, то у нас ще є декотрі міста, котрі вже відмічені, що там багато бджоли. От той, наприклад, зараз є більше відділень, котрі треба поціляти. А поціляти, ну, скажімо так, нема чим. І тільки при ревізії, якщо знаходимо, у нас є відмічене, йдемо і туди поціляємо. Коли були лише ці, воно зовсім не замічалось, бо це процес такої роботи, він постійно це є явище, і, ну, тут тільки так треба робити. Якщо вже ослабло, немає чим підсіляти, ми вплоть до того, що йшли струшували джерелу і дозасіляли ці нуклеуси, ну, ті місця, котрі вже послаблі, із-за того, що там одна або дві матки не облітилися. Тут же, наприклад, ця проблема, ну, сама собою йшла, так як все ж таки, ну, ту, якщо вже все-таки матка засіяла, і ми її забрали на яйцьох. От в цьому нуклеусі, дивіться, друзі, ми прийшли, наприклад, матка почала сіяти. Ми собі дозволяємо забирати матку на яйцях. Чому? Тому що якщо матка облітилася в період 12 днів, вона не може бути трутовкою, чи якоюсь другою, чи калекою, чи кимось другим. Чекати, наприклад, для того, щоб убедитися, якість розплоду на такі рамки, ну, зовсім немає ніякого смисла. Саме великий смисл дочекатися в такому нуклеусі, щоб матка засіяла до запечатки, це для того, щоб був обмін бджоли. А якість розплоду, ну, там тяжко зрозуміти, так як рамочка маленька, а матка то за півгодини засіє. І виходить так, що якщо ми прийшли сюди, забрали матку на яйцях і бачимо, що там мало корма, нам потрібно догодувати. За счет маленької рамки ми їм наливаємо сиропа. Вони можуть ці яйця витащити і відкласти той сироп, який ми їм дали, на ті рамки. І на другий раз ми приходимо, що печатки там нема, бо вони посушили то все, грубо говоря, залили, і обмену бджоли не пішло. Той же, якщо все ж таки матка засіла, і їх теж треба підгодувати, ми стільки ж сиропу налимо, як і в цю, але площі рамок набагато більше, і вони мають куди той сироп розкидати. І все ж таки якась кількість яїць залишається, котрі вони обслуговують, вигодовують, і з них лупиться молода бджола. І обмін бджоли йде, ну, постійний. Ну, хіба в тих містах, де по якійсь причині одна, або дві, або три матки не облітилися. Також і замічені були нюанси, недостаток, скажімо так. Який був недостаток?
дуже погано облітують матки в тих відділеннях, де є багато трутнів. Явно, от явно видно, що там, от якщо заходимо брати матку на 12 день, бачимо, там багато трутнів на рамках, це вже 90% вероятності, що там матки не буде. По якій причині то зв'язано? Ну, у мене є свої якби мислі по цьому поводу, ну, поки я їх озвучувати не буду, ну то таке. А ну, хтось запитає, звідки там трутень взявся. Друзі, все дуже просто. Ми коли навашували всі нуклеусні рамки, ми пошкодували, скажімо так, вощини і нарізали вощину трошки меншу за саму рамку. І розклали їх на основні сім'ї, щоб нам бджоли то відстроювали. Нас попереджали, що може бути так, але вже було пізно, так як вже було все нарізано і вже було все розкладено на сім'ях. Так і було. Бджоліні сім'ї відбудували там, де була вощина бджол, а все друге вони забудували трутня. І основні сім'ї там насіяли трутня, і нам приходилося так засіляти. Деяку часть ми просто-напросто брали, пальцем давили, щоб того трутня там не було. Якщо він вже був запечатаний, ми його так прямо відривали і клали в нуклеуси так. Ну все ж таки якась часть, ну, трута залишалася. І вона коли вилупилася, це явно було замітно, що в тих відділеннях дуже багато, ну, дуже погано облітуються матки. Ну, я казав, що в мене є свої мислі, ну давайте предположимо, у мене такі мислі, що коли повинна вилітати матка на обліт, має з неї вилітати і трутень. І от цей ажіотаж, ну, наприклад, в любій сім'ї, коли матка виходить на обліт, замітно, ну, що сім'я активізується, вона готується до цього. Бо з нею, ну, матка збере якусь світу, котра з нею літить. Так же і трутень повинен вилітити та й знайти тут десь матку. Я не говорю, що цей трутень конкретно за цю матку буде літати. Але його задача цього трутня теж вилітити, знайти якусь в природі матку і оплодотворити. І оцей виліт дуже такий наремний, скажімо так. Кожен сам собі вилітає. Трутень вилітає для своїх цілей, матка вилітає для своїх цілей. В тих сім'ях, де все, ну, якоби в порядку, де є нужне кількість бджоли, там не є ізлишки трутня, процес там проходить по-другому. Там матка, коли потрібна, коли надумала вилітати, вона збере свою світу, і всі разом вони вилетіли і зробили своє діло, повернулися. Той же, де явно багато трутня, оцей процес виходить так. Кожен сам собі. Одні літять, і оце стовлотворення приводить к тому, от к цьому блужданню. І потім матка просто не може конкретно облітітися, щоб зробити якийсь візуальний осмотр, куди вона повинна повернутися. І в процесі повертання припрашується, мабуть, в другий нуклеус, де її просто-напросто вбивають. Так що, друзі, ну це такі мої мислі, якщо хтось має другі мислі, озвучуйте. Бо, наприклад, ну то явно було замітно, от коли почав трутень лупитися і став половозрідлим, коли він почав вилітати. То було явно замітно в цю проблему. Може, я і не правий, але як вже є. Зараз, коли вже той трутень, коли трутень налупився від перших основних сімей, зараз він вже відлітався, скажімо так, зараз він вже відпрацювався, зараз вже в нуклеусах не є, і в тих нуклеусах вже замітна зовсім друга історія, де вже матки добре облітуються, і все ж таки, якщо і тратяться, ну, то є ряд других причин. Все, друзі, от такі явні плюси наших нових нуклеусів, все, що ми на них потратили, воно себе оправдало. Форми, котрі ми придбали, компоненти, котрі, технологію по заливці, нові підставки, все це все себе оправдує. Ну, зовсім нічого не шкодуємо. В початку сезону я трошки вже почав сумніватися, чи така розкладка не буде дуже густа. Ну, в процесі роботи все ж таки кажу, що мінімальний облюк 66%, він мене влаштовує при такій роботі. Якщо б ми ходили робити чаще, мабуть, ми б його увеличили, але ми б більше наробилися. А цього я, ну, не приветствую, скажімо так. Так що, друзі, все, що було заплановано, вдалося, і я цього радію, скажімо так. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні! Героям слава!